Кожне століття диктує свої стандарти краси. Тому нам по-особливому пощастило, тому що ми живемо в період, коли засобів для самовираження є безліч, і для кожного вони індивідуальні. Привіт, з вами я, Ярина Яриш, і сьогодні підготувала сюжет про татуювання. Напевно, мало хто знає, але історія такого молодіжного і сучасного поняття, як тату, зародилася ще дуже давно. Малюнки на шкірі почали наносити собі ще світлошкірі племена в епоху льодовикового періоду. Це допомагало показувати їм свою приналежність до тих чи інших груп, наприклад, воїнів або ремісників. У середньовіччі через вплив церкви на людей татуювання почали вважати чимось поганим і негативним для християнина. А ось у сучасному світі церква розділилась у цьому питанні. Багато хто каже, що тіло, дане Богом, не можна спотворювати якимось татуюванням. Але є інша думка, яка каже про те, що показати свою приналежність до християнської віри можна якраз за допомогою татуювання. На даний момент діє близько 100 офіційних християнських організацій, які займаються наколюванням тату. Найчастіше віряни наносять собі портрети святих, цитати зі Святого Письма та конкретно розп'яття Ісуса. Цікавим є те, що такі татуювання можна освятити. Коли я вирішила дослідити цю тему, в мене виникло чимало питань. Тому я вирішила звернутися до тату-майстра. Ходімо знайомитись. З якого віку можна наносити тату? Татуювання можна робити, в принципі, і прямо з самого народження. Але краще всього робити після 18 років. Для яких людей татуювання заборонене? Заборонено, в принципі, для людей, які мають хворобу шкіри, тобто висипка, дерматит і інші прояви, тобто на шкірі, які, тобто саме грибок, кліщі і все решта. І, звісно ж, особам, які в стані алкогольного або наркотичного сп'яніння, звісно ж. Правда, що процес видалення є в рази болючіший, ніж нанесення? Тут, як сказати, він є швидше, ніж сам процес нанесення, сама процедура триває, але відчуття трошки, можна сказати так, вони такі більше як пече. То саме нанесення, воно більш колюче відчуття, а от коли видаляється, воно такі більш відчуття, як пече. Чи потрібно якимось чином доглядати за своїм татуюванням? За татуюванням, звісно, потрібно доглядати, оскільки це є барвник, а барвник, він завжди боїться сонця і ультрафіолету. Волосся в нас виграє на сонці, в одяг так само виграє на сонці, татуювання так само виграють. Якщо ми постійно бавимося солярієм і сидимо на морі, відповідно, сонцезахисний крем, і все просто ідеально. Більше нічого такого не потрібно. Стосовно після нанесення татуювання, звісно, потрібен догляд. Догляд він не потребує дуже такого великого і важкого процесу. Просто мазати періодично, зволожувати і тримати в стерильному середовищі, щоб не підсипати ніякої гадості. Як зрозуміти, що ти залежний від татуювань? Це, напевно, людина, якщо залежна від чогось, вона не зрозуміє цього. Треба дивитися по кількості тих татуювань. А якщо їх дуже вже багато, це я порівнюю як з пірсингом. Хтось зробив собі в усі прокол, ще одну дірочку, і так само з татуюванням, і цього достатньо. Якщо ви твердо вирішили, що хочете нанести собі тату, то слід пам'ятати про безпеку. Обов'язково перевіряйте ліцензію салону та конкретно прослідкуйте за тим майстром, який повинен вам наносити малюнок. Він повинен бути в рукавичках і використовувати стерильні інструменти. Це допоможе вам берегти своє здоров'я та не заразитися гепатитом чи СНІДом. Кожне татуювання несе в собі якийсь глибокий сенс, тому неправильний підібраний малюнок може зіпсувати вам життя. Але я раджу дивитися на речі реально і робити так, як ви вважаєте за потрібне. А з вами була я, Ярина Яриш. До нових зустрічей, па-па!